Доброго дня. Дякую центру Чепицького за запросили мене виголосити цю лекцію сьогодні. Мене звати Богдан Шумилович, я працюю в Центрі міської історії, а також центру кафедри культурології Українського католицького університету. І тема, анонсована на сьогодні, вона звучить як тест майбутнього, але я відразу хочу обмовити кілька тез. Ну, мені написав відразу, як тільки оголосили про цю лекцію у мережах, мені написав Єжи Онух, відомий художник, критик, і каже: слухай, я все життя працюю в мистецтві, я не знаю його майбутнього. Чесно кажучи, я теж не знаю майбутнього, але те, що я буду говорити, я не знаю, чи Єжи Онух взагалі дивить. Слухай, але мої міркування, вони радше узагальнення міркувань інших людей, тому вибачте, якщо я десь помиляюсь, і вибачте, якщо там є, можливо, для вас банальні речі, які простим. Але взагалом, мені здається, вправа про міркування про недалеке майбутнє, далеке майбутнє говорити, це хороша вправа. І ми почнемо з того, що я хочу принести до нашої розмови відомого письменника, філософа, я би ще додав тут прикарпатського чи галицького письменника, філософа Володимира Єшкілєва. І він недавно опублікував текст, який мене зачепив. Але перед цим я хочу показати якби ось цей континуум, до якого дуже часто реферують. Тобто, коли ми говоримо про сучасність, або коли ми говоримо про сучасне мистецтво, з'являються різні поняття. Зокрема, таке поняття, як модернізм чи постмодернізм. Тобто, більшості цими поняттями оперують історики або соціологи, але, власне, історики, вони запровадили ось ці розуміння періоду якогось там пізніх середніх віків або раннього модерну. І, наприклад, ранній модерн дуже часто асоціюють з поширенням шкіл, навчання в Європі. Тобто, і від моменту цього десь там з 15-16 століття у нас є якесь таке постійне пришвидшення. Пришвидшення часу, пришвидшення подій, пришвидшення змін. І це пришвидшення, воно набуває особливого статусу, можливо, особливих характеристик в 18 столітті. Тому найбільше, мені здається, істориків, які вивчають модерність, вони, власне, займаються цим періодом, 18 століттям. І на тій карті добре видно, як оця модерність, вона підходить до сучасності. Чому я згадую 18 століття? Бо, власне, цей період найчастіше згадують як той момент, з якого починається все, з чим пов'язаний модернізм. Не модерність в загальному, а модернізм. Тобто, така зовсім близька нам сучасність. І важливі такі зміни, важливі злами, вони відбуваються, власне, в кінці 18 століття, коли буде Французька революція, перша антиколоніальна повстання в Америці, тобто створення республіки на уламках великої імперії, яка нікуди не ділася, вона залишилася бути великою і потужною, я говорю про Британську імперію. Але взагалом ми маємо ситуацію, що впродовж 19 століття виформовується щось, що деякі спостерігачі вже початку 20 століття будуть називати мистецтвом і культурою буржуазії. Буржуазія – це нові групи людей, які мають, англійською, як би це сказали, claim for power. Тобто вони хочуть, щоб аристократи поділилися з ними владою. Це вони хочуть в 18 столітті, коли вони теж скидають короля і вбивають короля. Але ці процеси відбуваються в багатьох країнах. В багатьох країнах посилюється роль мешканців міст, і вони хочуть частину влади. І частина цієї влади, так якби, сприймається як теж і частина відповідальності. Тобто, якщо ми хочемо частину влади забрати в аристократів, відповідно, ми повинні взяти на себе частину відповідальності. Що, для чого я це все говорю? Тому що мистецтво, воно не існувало в абстрактному світі. Воно існувало конкретно в світі аристократів. І я тут маю на увазі і церкву теж. Тобто, всіх тих, хто мали владу, гроші і можливість замовляти, утримувати художників. В 19 столітті цим займається держава, наприклад. Тобто ми, я маю на увазі, громадяни, ті, хто є громадянами держав чи міст, делегуємо ці функції державі. Або навіть місту. І делегування цих функцій, воно супроводжується теж постійними кризами. Тому що ні міста, ні держава не мають
особливо, ну, бо це ж абстрактний бюрократичний апарат, та? Тобто не мають особливого якби чіткого розуміння, що таке мистецтво. І тому вже на початку ХХ століття формується ситуація, яку Клімент Грінберг описав як стан, а це на цій карті видно його як авангард початку ХХ століття. Це стан, коли мистецтво стикається з ситуацією, що воно мусить відповідати на певні виклики, не маючи того замовника, який його створив. Так? Тобто Клімент Грінберг буде це називати мистецтво буржуазії за відсутності буржуазії, або мистецтво буржуазії за відсутності аристократії. І чому це важливо? Тому що в цей же ж момент, коли мистецтво, а я тут говорю про художників, про практики, про інституції, про багато речей, коли вони стикаються з ситуацією не спроможності знайти свого споживача, конкретного якогось такого намацального, та? Мистецтво переключається саме на себе. І одною з важливих функцій того мистецтва авангарду, або того мистецтва модернізму, як його назвуть в ХХ столітті, це буде постійна саморефлексія і бажання себе зруйнувати, бажання постійно піддати сумніву саму форму. Тому що за відсутності замовника, все, що залишається від аристократії, це тільки форма. Це може бути ну, колір, площина картини, це може бути форма скульптури. Тобто, і оця атака на форму, вона є характерною рисою штуки авангарду. І чому я так довго тримаю цей аргумент? І він не стосується, звичайно, Єшкілєва, бо оце зациклення в собі, зациклення в штуці, навколо штуки, постійна негація, постійний пошук якоїсь пустоти і неможливість реалізації важливих проблем, неможливість їх навіть артикулювати виразно, це риса мистецтва, яка залишиться з нами і далі. Тобто це така певна, з естетичної практики мистецтво перетворилося в певну форму філософствування, в певну форму мислення. Для формалістичного мистецтва важливим стає теорія. Теорія – це в перекладі означає думати про щось, та? Писати про щось, говорити про щось. Та? Тобто і ця практика мистецька, вона стає більш такою теоретичною, більш розумовою. Але повернемося до Володимира Єшкілєва. Він в останньому тексті своєму дуже такий цікавий дав три періоди. Дуже часто говорить про три періоди. Я не обов'язково скажу, що з цим всім погоджуюсь, але вони дуже виразні. Та? Тобто він говорить про те, що от за доби модерну ми маємо таке розуміння такого явища, як відчуження. Та? Відчуження або алієнація, як хто його називає. З цим поняттям працюватимуть марксисти там, 19 століття, але воно було відоме і раніше, і воно залишиться з нами і надалі. Одна з простих пояснень, що таке відчуження, це, як каже Єшкілєв, сукупність соціальних процесів, які характеризуються перетворенням діяльності людини і її результатів на самостійну силу, що панує над тою ж людиною і їй ворожа. Та? Тобто це коли, як казали марксисти, людина, працівник відчужена від результатів своєї праці, вона не розуміє взагалі, чим вона займається. Це подібний стан всіх айтішників зараз, мені здається. Тобто вони всі постійно щось кодять, не дуже знають, що вони роблять. Та? Тобто кожен робить якусь частинку роботи, але кінцевий результат від тебе забраний. Ця фрустрація і відчуття оцього відчуження, вона створює потребу якось реалізувати цю енергія в чомусь іншому. Цікаво, що от причини шукали різні. Там, як каже Єшкілєв, франкфуртська школа, вони говорять про домінування раціональності. Ясперс звинувачує всьому техніку чи техник. Гайдеггер вважає, що є якийсь суспільний примус. До речі, цікаво, цей суспільний примус, якби він вважав, це є та така форма певної гри, в яку ми всі мусимо грати та вдавати. Я тут наведу приклад одного з найвиразніших, найяскравіших прикладів буржуазного, власне, мистецтва. Це твір Стендаля початку 19 століття, де в тому тексті найбільше опрацьовується проблема, де є справжня людина, та? Тобто де є ота людина, яка вдає чи мусить вдавати різні ролі соціальні, а де її справжня сутність. Потім, каже Єшкілєв, після ось цього усвідомлення, що існує відчуження, постала епоха взагалі розриву. Та? Тобто щось
отримує таку якусь тріщину, та? І оце от тисячолітнє відчуження, як він каже, набуває статусу розриву власне в епоху постмодерну, яку знамениті філософи, як зокрема Гі Дебору, писали як суспільство спектаклю, та? Тобто коли вже люди навіть не беруть участь в житті, а вони пасивно спостерігають, сидячи, як ви зараз десь там за комп'ютерами і дивлячись на те, що я тут болтаю. Тобто ми всі люди постмодерно – це люди спостереження, та? Ті диванні фейсбучні сотні, це люди з кінотеатрів, люди, які дивляться за життям, як воно розгортається на екрані і не беруть в ньому участі, як людина високого модерну. Та? І в такій традиції є дуже важлива то, що Єшкілєв називає експертократія. Та? Тобто ну, з експертами в нас завжди проблеми, але експерт – це такий навіжений вчений, який часом може створити щось небезпечне, як там у фільмі Фріца Ланга він створює якусь машину, до речі, жінкоподібну машину, та, яка має знищити світ, або знаменитий твір Мері Шеллі і Франкенштейн, який є результатом оцього спроби людини створити щось, що вона нібито не повинна заходити. Але загалом в сутності цього є оцей страх перед експертністю і експерти, які всім рулять. Ну і третій етап – це гіпермодерн, як його називає Єшкілєв. І гіпермодерн, він виростає ніби з цього постмодерного розриву. І ну, дуже часто в цьому контексті говорять про революцію невдах, але я би хотів, щоб ви розуміли, що революція невдах тут це таке більш іронічне трактування, бо невдахи – це всі люди, які живуть ще цінностями минулого, цінностями модерності. Наприклад, дослівно, якщо його цитувати, це люди, які ну, вони ще вірять в якусь етику, вони вірять в можливість встановлення справедливості. Це всякі ліві, праві, які постійно борються. А натомість з'являються люди на кшталт Ілона Маска або Сатоші Накамото, це творець біткоїна. Та? Тобто це люди, які взагалі категоріями етичними не приймаються. Та? Тобто їхня основна якби, категорія – це категорія втікання, категорія виїхати за межі того, в чому ми перебуваємо. І ці люди створюють, ну, їх Єшкілєв називає взагалом елітами майбутнього. Чому? Це не просто іронія. Ви знаєте, що компанія Ілона Маска виграла тендер у НАСА, це мільярди доларів, на те, що його компанія буде розробляти технологію висадки на Місяць там, або на Марс. Тобто там ж є традиційні, огромні корпорації, які цим займалися до цього. Але зараз американський уряд вирішив віддати трохи кусок цього пирога от таким фантазерам, як Маск, яких ми всі дуже любимо. Але в Маска є багато небезпеки, яка пов'язує його теж от з тим образом Франкенштейна. Людина, яка в принципі дуже часто не говорить про етику, а його основне бажання – це втікнути за межі цієї планети. Оцей глибинний розрив між там світом умовних, знову ж таки, це іронія, невдах, які мислять реальність через поняття історії і справедливості, і світом Маска чи Накамото, він називає, власне, глибинним розливом. І це не є досить така часова штука. Та? Тобто ви розумієте, що тут радше йдеться про розрив між способами мислення. Та? Тобто між різними групами людей, які мислять по-різному. Дослівно цитуючи Єшкілєва, нова еліта шукає таке місце майбутнього, де вільний світ, точніше шматок вільного світу, переживе катастрофу. Для Маска таким місцем є червона планета, у постелях якої він хоче збудувати недосяжний для зла космополітичний мегаполіс. Для інших це криптовалюти, які дають змогу сховати в паралельній реальності еквіваленти і відбитки цінностей, зокрема і мистецьких. А втеча в космос – це така метафора тривала. Вона є з нами вже деякий час тут. Хто не знає, нагадаю, що у Львові було таке товариство природників або дослідників, природознавців та імені Коперніка, які видавали журнал «Космос». В 1878 році в цьому журналі львів'янин Юліан Охорович опублікував статтю, в якій він обґрунтував, як буде виглядати телебачення майбутнього. Це 1878 рік. Тобто космос з нами вже якийсь час. Все 20-те століття ми з цим космосом маємо справу. І цікаво, що львів'яни, вони теж, нібито сидячи в своєму болоті і будучи ну, далеко не в центрі, а десь на периферії, між різними світами, створюють проекти, які
дуже часто реферують до космосу. І тут ви бачите слайд з відеодокументації чудового проєкту Львівського фонду Мазуха, який називався «Мистецтво в космосі». Це був твір, створений між Львовом, Москвою і космічною станцією «Мір», якої вже зараз немає, в 93-му році. Виставка «Поза землею», в якій Ігор Подольчак та Ігор Дюрич намагалися зрозуміти, чи зміниться суть мистецтва, якщо його забрати поза контекст людського життя, поза землю, і зробити виставку, наприклад, на космічній орбіті. Чи зміняться люди, іншими словами, можна сказати, метафорично щодо Маска, якщо їх переселити на Марс, якщо їм дати можливість літати на Місяць? Ніхто не знає, але це людей дуже тягне. Та? Тобто сама можливість, потенційна можливість людей дуже тягне до таких практик. Отже, це було про модерн, розрив, глибокий розрив. Хочу сказати просто, що ці проблеми, вони будуть присутні. Та? Тобто проблема оця глибокого розливу, що паралельно існуватимуть різні світи, тобто світ мого села, де немає ні каналізації, ніякої цивілізації, я говорю, село, де я маю будиночок, тобто їжджу туди, спостерігаю. Це якесь там 16 століття, замішане там з модернізмом радянським. І це паралельно айтішники, які купують в тому селі теж помешкання, які вже живуть в світі Маска там чи біткоїнів. Та? Тобто ці паралельні світи будуть існувати, і це буде така характерна особливість недалекого майбутнього. Я, до речі, прихильник не таких, знаєте, фільмів фантастичних, де літають машини і все таке, що ти не можеш впізнати, як в світі, там, я не знаю, джедаїв і там зоряних воїн. А радше я більш прихильник дивитися на такі картинки майбутнього, де будуть старі будинки, але паралельно люди будуть розбирати якісь машини, які дозволятимуть їм управляти внутрішніми органами або ще щось робити. Та? Тобто такий гібридний світ. І от про це я хочу наголосити. Такий дописувач і критик мистецтва, він живе між Чикаго і Мексикою, Девон Ван Гутен Мальдонадо, він каже, що в близькому майбутньому, поза цими такими складними розривами, які з нами є і нікуди вони не тінуться, дуже важливими будуть такі аспекти, як ідентичність, як це не дивно. Ми можемо сторозу говорити, що ідентичність вже не актуальна. Всі спостерігачі наголошують, ідентичність далі актуальна. Всі будуть говорити про ідентичність, будуть працювати з ідентичністю. І ці дискусії будуть навколо інклюзії, навколо кого ми включаємо, кого ми виключаємо, як нам зробити рівний-рівний ідеальний світ, що неможливо. Та? Але ну, останній з голосів – це не тільки про інклюзію людей, а про інклюзію неживих істот, агентність неживих об'єктів в історії, бактерій і всього іншого, що супроводжує нас. Мистецтво як форма активізму. Тут треба розуміти, що це не йдеться просто про активізм, як художник, який каже, як треба жити, а трошки інше, я про нього ще далі скажу. Картинки не зникають. Йдеться про те, що традиційні форми мистецтва нікуди не зникнуть, як і моє село Лопушна, типу, в якому стоїть глиняна хата 29-го року. Тобто вони залишаться, ну хіба хтось захоче їх знищити, але загалом образотворче мистецтво матиме свої традиційні форми, і вони досить впливові і важливі. І тут я ні в якому разі не кажу, що о, це, цього не буде, а буде тільки це. Будуть різні перспективи майбутнього, не одна, і в цьому важливість недалекого майбутнього, в нього буде дуже багато різних векторів. Кураторка Джефрін Гайс, чи Гейс, не знаю дослівно, як вона себе спелює чи вимовляє, вона от говорить, що через 20 років, а це період, де багато вчених кажуть, що через 20 років вплив людини на планету вже буде незмінний, невідворотнім. Та? Тобто ми будемо одним з базових факторів зміни навколишнього світу і цієї планети. Вона вважає, що мистецтво буде набагато більш гібридним. Та? Тобто і будуть руйнуватися не тільки якісь особливі форми мистецтва, а власне, що між тим, що ми називаємо мистецтво, традиційно, та, і тим, що ми взагалі не думаємо як про мистецтво, будуть руйнуватися переходи. Та, тобто воно все більше і більше буде переміщуватися. Теж цікаво, що дуже багато перемішується зараз між континентами, між расами, між культурами. А з другого боку, це така парадокс. А з другого боку, є тенденція до локальності, до закривання трохи і до самозакривання.
Є такий сенегальський куратор, тут він є на картинці, він каже, майбутнє мистецтва чорне. І це не тому, що все буде погано, або він надивився картин Малевича, а тому, що африканські художники починають все більше займати роль на світовій арені. Це не відбулося зараз, я пригадую, ще років 10 тому я був на школі з візуальних мистецтв, і там був куратор з Німеччини. І він розповідав, що в більшості куратори німецькі, наприклад, працюють з африканськими феноменами, тому що їм Східна Європа токсична, вони бояться Східної Європи, вони тут занадто наслідили, занадто натворили недоброго. А працювати з Африкою їм набагато легше. І дуже багато уяви і енергії європейських кураторів, великі гроші. А уявіть собі, скільки грошей теж в Сполучених Штатах Америки і в Азії. Китай зараз є величезним інвестором в Африку. Все заливається в Африку. Але я тут не говорю тільки про Африку, як про чорний континент. Ви ж розумієте, що африканські діаспори, вони живуть по всьому світу. І ці люди, як ми їх умовно називаємо кольорові люди, а вони, їм повезло. Ну, наприклад, українське мистецтво, ми не знаємо, до чого так причепити, тому що це якби не зовсім східне європейське мистецтво, бо вже той термін застарів, але в загальноєвропейське ми ніяк не можемо зайти. От, наприклад, скандинави хитрі, вони придумали оцей гарний термін скандинавське. Ну, типу, що воно означає, ніхто толком не знає. Можна говорити слов'янське, але це теж таке етнічне визначення, не дуже добре. Та? Тобто ми, скоріш за все, мали би працювати над європейським, але от проблеми ментальні цьому заважають. А от, наприклад, якщо ви маєте там древні-древні коріння в Африці, то вам дуже легко ідентифіковуватися як афроамериканець, афроєвропеєць, афролатинець. Тобто африканські діаспори, художники в різних країнах стають все більш помітними і впливовими. Еля Нацує з Гани, рік тому, я пригадую, як Ірина Подоляк постила захоплені, просто захоплені пости. А може це вже 2 роки тому було, як вона в Європі побачила виставки Еля Нацує. Еля Нацує робить такі монументальні великі твори. Це суперзірка зараз африканської сцени. Він робить це зі сміття. І це дуже така важлива тенденція, яка характерна для європейської штуки. З 19 століття більшість художників європейських авангардного мислення, як Бодлер теж, вони себе сприймають як лахмітники, як кобзарі, люди низу. Типу, вони поєднують сміття світу, і з того сміття зліплюють новий твір, новий продукт для оцього, для цієї нової умовної буржуазії. Та? Тобто Еля Нацує робить свої такі гігантські об'єкти з творів, які приходять в Африку з західного світу. Це всякі банки жестяні, та? Тобто це якісь відходи цивілізації, і з них він складає такі монументальні великі інсталяції, які користуються шаленим попитом. Це художник Амако Боафо з Гани, ще одна зірка. Ще недавно він не міг продати за $100 картину, і я до того, як динамічно це росте. Він буквально за рік-два він продав портрет майже за $1 мільйон. Це шалені якісь кошти. Жодний український художник не продавав ні картин, нічого, крім пшениці, або що ми там продаємо, за такі гроші. Та? Тобто ці люди стають все більш і більш видимими. І ця видимість, вона накладається от з цими великими сюжетами Black Lives Matter, і вони теж пов'язані, тут я говорю знову ж таки про ці ідентичності, про жіночі рухи, які теж про квір-мистецтво, та всі вони хочуть бути почутими. І нарешті інституції все більше починають про це говорити. От тенденція ближніх років, це, наприклад, тільки по Британії. По Британії будуть ретроспективи великих жінок-художниць. Елін Агар, Whitechapel Gallery, Ніна Гамнет, Чарльстон Траст, Барбара Гепфорд, Гепфорд Вікфілд, Тейт Бриттен буде, Паола Рего. Тобто ви ніколи не чули про це художниці, нічого проблемного в цьому немає, тому що їх не виставляли великими ретроспективами. Ми знаємо про тих художників, яких виставляють великі музеї. Але це відомі художниці, це типу наші Карафи Корбут, наші музики. Та? Тобто це люди, які вже в певному віці і нарешті поставили такі сильні голоса, які кажуть, слухайте, ви постійно робите ретроспективи тільки чоловіків, а де жінки? Ну, я погоджуюсь з ними, це Паула Рего, Гелен Франкентайн,
Тайлер, Елі Нагар – це зірки європейського мистецтва. Натомість, наприклад, хто з вас впізнає там Тоню Денисюк, Антоніню Денисюк чи Аню Сидоренко? Це суперзірки львівської арт-сцени, які невідомі взагалі у Львові. І їхні ретроспективи, Тарас Возняк, я вас дуже прошу, зробіть їм великі ретроспективи в Львівській картинній галереї, тому що вони абсолютно заслуговують. І заслуговують не менше, ніж ті чоловіки, яких постійно ви показуєте в Львівській картинній галереї. Я знаю, що Тарас Возняк скаже мені, ну я ж буду робити виставку Олени Турянської, дійсно Олена Турянська зараз буде мати виставку, але це буде виставка, не ретроспектива, наприклад, Тоні Денисюк, яка у Львові наслідила ще з кінця 80-х років, і виставок нуль. Та? Ну, а я вже не говорю про Карафу Корбут чи Ярославу Музику, тобто це не хочу називати їх монстрами, але це величі нашої штуки. Щодо активізму. Я, звичайно, не маю на увазі оцей активізм, та? Тобто, але дуже часто звучали голоси, коли от прихильники Стерненка обмалювали і обгадили Офіс Президента України, що це от такі, в принципі, мистецькі акції. Вони і естетичні, там багато було кольору, вони достатньо агресивні, бо там багато було теж перформансу і так далі. Чому не вважати це мистецтвом? Я, звичайно, не закликаю до насилля, але я вам скажу, що, чесно, в мистецькому світі багато є таких поглядів. Це, наприклад, картинку ви бачите Кріса Шарпа, але от якщо дослівно його цитувати, то він каже про майбутнє мистецтво. Він каже, я сподіваюся, що мистецтво і надалі буде простором для інновацій, радикальних експериментів і беззаконня. Тому що він це називає lawlessness, та? Тобто, бо там, де є закон, там все загниває. Тобто їхня основна, і ми розуміємо, що в державі, в суспільстві так не може бути. Ну, тобто ми живемо, тому що ми дотримуємося закону, але я до чого якраз веду, що активізм мислиться дуже часто в тому сенсі, що мистецтво – це останній прихисток ненормальності. Та? Тобто останній прихисток не місця. І дослівно, якщо його процитувати далі, він каже, щоб уникати інструменталізму капіталізму, бо капіталізм зробить зі всього товар, і це небезпечно, як з тих африканських художників, наприклад, які ще вчора були авангардом, а зараз вони вже в мейнстрімі, дорого коштують, всі ходять, перед ними кланяються, і все, і ти вже втратив весь свій авангардний, як кажуть англійською, імпетус. Та? Тобто Ай Вейвей, можливо, він ще якось бореться з цим, але це дуже складно бути дорогим і авангардним одночасно. Але він каже, власне, щоб уникнути інструменталізму, капіталізму, політики та ідеології, не створювати простір ні для правильного, ні неправильного мислення, а скоріше мислення, яке не може бути ані кваліфіковано, ані пораховано. Та? Тобто ви мені скажете, а де ж це мистецтво? Так правильно, вони кажуть, а ми і не хочемо ніякого мистецтва. Та? Тобто це активізм в такому сенсі, що він бореться за незалежне думання. Незалежне думання, воно виросло з авангардних практик мистецьких, воно виросло взагалі з європейського авангарду, але це не обов'язково про форму, та? Це не про створення якихось естетичних творів, на які ми будемо ходити і дивитися. Ясно, що ти його не повісиш на стіну, але ось ця форма активізму, я, власне, хочу, щоб це відрізнялося, щоб ви розуміли, що це не про тих художників, які малюють мурали на стінах. Це теж важливо, але багато критиків кажуть, що майбутнє активізму – це за отаким абстрактним політичним, можна навіть сказати, активізмом. Не слід робити жодних висновків щодо мистецтва сьогодення чи майбутнього, оскільки це сила проти універсалізму. І цей універсалізм художники повинні перервати, щоб сказати світові, прокиньтеся, подивіться на себе. Та? Тобто ви не можете дійсно працювати світом, якщо ви все робите по правилах, по закону. І не можете нікого розбудити, якщо люди не розуміють, що їх будять. Та? Тобто ми розуміємо, що активізм в тому сенсі залишиться. Він залишиться як важлива форма діяльності в світі мистецтва і не тільки в світі мистецтва. Щодо картинок. Те, що я казав, що картинки нікуди не дінуться. 2017 рік на аукціоні картина Леонардо да Вінчі продалась за 450 мільйонів доларів. Це найдорожча картина ever, як кажуть англічани. Та, тобто, якщо сказати, що картини не актуальні, так говорили художники з середини 50-х років, в 60-х роках казали, живопис помер, в 70-х казали, живопис помер, а живопис живий, не хоче він вмирати. Людям подобаються картинки, вони нікуди не дінуться, вони будуть коштувати дуже дорого. Більше того, в цей ринок картинок заходять все більше маргінали. Ну, це умовні маргінали, але Жан-Мішель Баскія був безхатченком-наркоманом. В 17-му році тому ж його робота встановила новий рекорд. 110 мільйонів з половиною. Мати рідна, це
Це твір Безхатченка. Кері Джеймс Маршалл, живий африканський, ну, афроамериканський художник. 21 мільйон – це рекорд для чорного художника за всі часи, знову ж таки. Тобто, ми бачимо, і це картини, та? Тобто, ми не говоримо про якісь складніші об'єкти, це просто картини, живопис. Картини не дінуться нікуди. Вони дуже активними і важливими частиною ринку. Ринок все більше віртуалізується, в ньому все більше учасників. Якщо ми подивимося на продажі аукціонів Christie's, Sotheby's, Philips, за перше півріччя 2020 року вони заробили 370 мільйонів доларів, що було в 5 разів більше, ніж в 2019 році. Це означає, що віртуальний ринок продаж картин росте і росте, і напевно, що аукційні доми в майбутньому тільки будуть збільшувати інтернетну присутність. Мало того, аукційні доми є активними творцями нових феноменів мистецьких. Ось те, що ви бачите, це картина, яка була створена штучним інтелектом, так званими генеративними системами. Це група студентів, молодих людей, там вони віком по 20 з чимось років, вони взяли код, який був розроблений навіть не ними, домовилися з Christie's, зробили, згенерували через цей умовний штучний інтелект, через ці генеративні GANи, вони називаються, Generative Adversarial Networks. Та, тобто вони зробили картинку, і ця картинка була продана в 2018 році, за великі гроші. Тобто це аукційний дім. Не галерея, не куратор, не академія мистецтв. Аукційний дім створив феномен. Та? Тобто Christie's запропонували тим хлопцям, вони могли знайти в уку таких нас на прикладних науках, в комп'ютерних науках. Я питався у Славка Притули, він казав, то ми таке робимо. Тобто є в нас студенти, які займаються тими ж генеративними системами. Просто, що Christie's їм запропонував, давайте продамо вашу роботу. Вони погодились, і що цікаво, це є, наприклад, об'єкт досить такий смішний, але живого художника Ай Вейвея. І, наприклад, це от в 15-му році Ай Вейвей заробив майже півмільйона за цю штуковину, а ця згенерована комп'ютером і алгоритмами картина була продана теж за півмільйона. Та? Тобто авторство цієї роботи, назву роботи – це був такий уривок коду, які підписували під цією картиною. А авторство, в принципі, треба ділити з алгоритмами. Хоча гроші, ну, як я з студентами завжди граю в цю гру, кажу, ну, а хто автор цієї картини, якщо це зробила не людина, а генерувала система. І зазвичай студенти кажуть, ну, хто взяв гроші, той автор. Та. Тобто, в принципі, важко не погодитись. Близькими тенденціями, ну, для близького майбутнього, є сповільнення оцього модерністського пришвидшення, яке відбувається там десь з 18 століття, і тривалий час воно було. Зараз якісь такі тенденції до розмов про смерть глобалізації, до тенденцій до сповільнення глобалізації. Оце економіст брали інтерв'ю, Майкл О'Саліван. І вони кажуть, а що вбило глобалізацію? Та? Тобто вже говорять навіть про смерть глобалізації. І він каже, що, ну, по-перше, сповільнюється глобальне економічне зростання, воно стає все більш дорожчим. А по-друге, дуже багато побічних ефектів від глобалізації. І ці побічні ефекти, вони все більше підпитують нерівність у світі, вони підпитують домінування транснаціональних корпорацій, вони перетворюють світ на все менш привабливе місце для споживання. Ну, ми недавно переживали всі дружно, знову ж таки, як класичне постмодерне суспільство спектаклю. Ми всі спостерігали за цією баржею, яка перекрила Суецький канал, і українські спостерігачі довго думали, як же ж то ми будемо жити без цих китайських товарів, чи яких там, не знаю, які возять такі баржі через цей канал світом. Але оце, ці такі вже розмови, було багато чути в тому від цієї глобалізації, особливо від того, що ми ніяк не можемо, перепрошую, зробити світ безпечнішим, кращим для проживання, рівноправнішим і так далі. Тобто глобалізація породжує тільки певні сегменти, певні регіони в світі багатшими робить, а інші менш багатшими. Більшість спостерігачів кажуть, що в майбутньому, недалекому майбутньому, буде три великих
регіони, це економічно, відповідно, ринки мистецькі, вони групуються навколо цих регіонів. Тут будуть дві Америки, Європейський Союз, Азія. Про Африку ще не говорять, але вона, напевно, буде ростущим. Ну, є, звичайно, загублені, як там РФ, наприклад, чи Україна, які їх кидає між Європою і Азією, бо ж РФ, типу, вони би хотіли бути і в Азії, і в Європі. І, але ну, ми ж розуміємо, що РФ не може бути ринком, ну, бо це зовсім нікуди. Тобто вони ні не виробляють, ні ніяких цінностей немає. А, власне, ці центри, вони будуть діяти з певних спільних позицій щодо конфіденційності даних, щодо стандартів, щодо торгових угод і так далі. Тобто, відповідно, ну, Росії важко сказати, що вона гравець, в цьому плані вона хіба всім заважає. Та? Тобто, а такі, як Україна, вони заручники таких великих монстрів, які тяжінням певним не можуть попасти. Але я до чого веду, що немає сенсу створювати якісь феномени там, українського ринку мистецтва. Треба чіплятися до європейського і там собі ліпити якусь, ну, хоча б шпаринку ідентичності. Тому що, якщо ми зможемо виступати десь як частина цього ринку, то хіба через те, що ми є частина європейського ринку, а не свої. Ну і оця така втома від глобалізації, вона створює все більше поворот такий до локальності. Був цілий ряд проєктів великих, як ті мистецькі ярмарки, базари, великі мистецькі, транснаціональні. Вони відбуваються в багатьох місцях світу. І знову ж таки багато спостерігачів, багато критиків починають говорити, що вони створюють все більше нерівноправ'я, ті ярмарки. Вони руйнують екологію, вони залишають постійно слід якийсь на планеті від того, що вони відбуваються. Деякі ярмарки були відмінені. Я не думаю, я не фантазую, що хтось відмінить ярмарки тільки тому, що хтось говорить, що вони погані. Тобто, якщо це добре для бізнесу, воно буде і далі розвиватися, але все рівно 2020 рік показав, що можна жити стабільно в локальних сетінгах. Та? Тобто і оця цінність локального, вона все більше стає видимою і важливою. Та? Ну і цей поворот до локальності, він теж нікуди не дінеться. Ну і остання частина моєї тривалої доповіді сьогодні, вона буде більше стосуватися про техноутопії і недалеке майбутнє. Я відразу зайду в певні такі, якби, довгі історії, тривалі історії. Та? Тобто, важко сказати, що щось, що буде в майбутньому, воно так як виникне з нічого. Я тут хочу показати, наприклад, наскільки тривалою історією є, наприклад, історія з роботами пов'язана, або з людиноподібними фігурами. Це, наприклад, є лялька Ікки Ніньо Доллс, яких називають, або Ікки Доллс, Ікки Ляльки. І це традиційні людиноподібні форми, які в різних частинах світу і в Україні теж вироблялися з найдавніших часів. Ляльки поступово ускладнювалися, наприклад, історично. І ми маємо це середньовічні так звані автоматони. Це, наприклад, фігурка жінки, яка пише там листа. Це автоматизована фігура. Або це такі в ісламському світі були поширені годинники в вигляді таких всяких слонів. Я в ZKM в Карлсруе бачив фантастичний, гігантський механічний годинник, створений мусульманами десь там в 16 столітті, коли ми тут ще вчились малювати ікони на дошці. Та? Тобто це давня історія. В музеях ви можете знайти, наприклад, це така фігура, цей автоматон, він грав на скрипці від Іноценто Манзетті. Або ті ж самі японські фігурки, наприклад, Каракурі Ніньо, це лялька, всередині, бачите, автоматон, вона подавала чай. Щось дурне, але я про те, що фігурки людиноподібні, дуже важливий був сюжет. І цікаво спостерігати, як, наприклад, в Європі розгорталося. Ці людино-антропоморфні фігури, вони навіть вплинули на психоаналіз. Був такий, зараз маловідомий, Йорнс Єнш, психолог, він написав в 1906 році есей про психологію моторошного. І він говорив про моторошне як таку певну непевність, яка завжди виникає в людини, коли вона дивиться на автоматон. А живе воно дійсно чи не живе? А може в тій фіговині є якийсь елемент чогось живого? Єнш переказав досить давній страх, бо люди і створюють ті фігурки, бо вони хочуть делегувати своє живе чомусь, що є не зовсім живе. Цікаво, що його мислення продовжив Зигмунд Фройд. У 1919 році він написав свою цю відому uncanny англійською Unheimlich, та? Тобто його відомий такий есей, і він казав, що оце він пов'язав
моторошне теж способом бачення. Але цікаво, що і Єнш, і Фройд, вони обидва покликаються на твір Ернста Амадея Гофмана «Пісочна людина». Початок 19 століття, де, ну, ви знаєте, це така оповідь, яку розказує, казочка, яку дітям розказували на ніч, та, що якщо ти не будеш спати, то прийде пісочна людина і забере в тебе зір. Я не знаю взагалі, що ті європейці собі думали, коли вони такі казки вигадували. Але оці ідеї Гофмана, вони вплинули на мислення, наприклад, Фройда, який пов'язав моторошне способом дивлення, способом бачення. І, наприклад, Фройд виділяє основні механізми для створення ефекту моторошного. Він говорить, що це мають бути ляльки, воскові фігури, якісь двійники, примари, роботи. І всі ці об'єкти, їх об'єднує одна і та сама риса. Ми не в змозі сказати, це живий об'єкт чи він мертвий. І тут дуже важливим теж є зір. Ну, якщо ви дивитесь на твори поп-культури, ну, це один твір є з світу мистецтва, «Сидячий Будда», дуже, дуже відома інсталяція відомого відеохудожника, а це уривок з фільму «Матриця». Але оцей погляд на технологію – це теж одна з таких несвідомих фантазій європейської культури, яка пов'язана от з тими автоматонами, машинами або людиноподібними машинами. Наприклад, це теж є дуже знаменита оперетта чи опера, вона називається «Казки Гофмана», була Жаком Офенбахом поставлена в 1881 році. І, власне, там теж є оцей Гофман, та, тобто, але казки Гофмана, ну, там багато є перекликань, тому що в творі, в «Пісочній людині», в творі Ернста Амадея Гофмана теж присутній є автоматон, та, там якби герой закохується в людиноподібну машину. І в цьому творі Жака Офенбаха є теж Олімпія, це лялька, яку зібрали два шарлатани, фізик Спаланцатті, ой, перепрошую, Спаланцані, і оптик Копеліус, і вони створили таку якби псевдожінку, в яку закохується оцей головний герой. Цікаво, що під впливом казок Гофмана, тобто цієї опери Жака Офенбаха, інший німецький художник Ганс Бельмер в 36-му році, його так захопила ідея штучних людей, штучної ляльки, в яку можна закохатися, що він почав створювати такі макабричні скульптури, які він теж називав ляльками. Вони є зараз в кількох галереях. Це, наприклад, картинка State Modern з Британії. І Мамору Ошія, японський художник-творець аніме «Привид у латах», культове аніме між багатьма людьми в різних частинах світу, яка будувалася на манзі, але ви бачите, яка подібність. Та? Тобто це скульптура Ганса Бельмера, а це є картинка з твору Мамору Ошія, де він використав оцю таку антропоподібну фігуру людини, не до людини, в якій ти відчуваєш, що це Янгаймліх, це моторошне якесь відчуття. Я просто, це така трохи тривала, але історія, хотів показати, що починаючи від якоїсь ляльки чи антропоморфної фігури до творів кіберпанку і аніме другої половини ХХ століття, ми маємо цю довгу протяжність роботи з чимось, що а, виглядає як людина, б, є неживим, але веде себе нібито як живе. І майбутнє, в недалекому майбутньому, воно нікуди не дінеться. Тобто ці довгі історії, вони залишаються з нами. Тут варто ще згадати цю відому роботу Рур Карла Чапика, написана в 20-му році. Та? Тобто він описує, цікаво, що робот, ну це ж він запропонував цю назву робота, та? І робот у нас дуже часто пов'язаний з ідеєю раба, та? А капіталізм теж дуже часто пов'язують з ідеєю такого майже, ну, неформального рабовласництва. Та? Тобто всі ми працюємо на галерах, від нас постійно вимагають ефективності, капіталізм тебе нагнітає і тисне на тебе, що давай, go, працюй, виробляй. І ця тема, вона навіть от Чапиком осмислювалась в цьому творі 20-го року, коли він піднімав питання етичності експлуатації людиноподібних машин, які будуть нас в майбутньому обслуговувати. Віктор Мазін пише, мистецтво своїм техне нагадує нам про те, що ми, люди, є штучними істотами. Ми, істоти, створені за образом і подобою, які занурюються в символічний всесвіт. Це занурення, відчуження,
Яшкілєв, причому відчуження конститутивне, інакше кажучи, тільки завдяки відчуженню від самого себе я і проявляюсь. І в цьому відчуженні моторошне. І твір мистецтва нам про це нагадує. У творі мистецтва укладена техніка виробництва привидів, що вказують на свого творця, на людину. Такі мислення, такі дискусії навколо цих антропоподібних машин, як робот Софія, вони в мистецтві недалекого майбутнього тільки будуть посилюватися. Це відомий дуже художник Стелларк, який комбінує в своїй творчості машинне і людське постійно. Це, наприклад, інший японський художник Сугуру Гото, який працює, власне, з своїм тілом, з машинними елементами і створює різні такі перформативні дії, які залучають ефекти підсиленої реальності. Та? Тобто оця межа, де, якщо, наприклад, навіть в Стелларка ми ще бачимо машинну механічну руку, чи він вшиває собі штучне вухо в тіло, чи він використовує тіло своє як майже як машину, то тут дуже важливою змінною сучасного такого техне мистецтва є оця аугментована реальність. Тобто оце цифровий вимір, він додатковий і дуже важливий. Взагалом, в ближньому майбутньому дуже багато буде говоритися про ось ці стосунки живого-неживого. Я тут реферую, знову ж таки, до Андрія Лініка, який більше про це говорив з біологічним мистецтвом. Але головні сюжети – це буде штучний інтелект, який ще ніби не настав, але ми всі про нього говоримо і продовжимо говорити. Людські колонії в космосі – і як це можливо буде, і потенційний апокаліпсис людства. Це теж буде тема, з якою всі будуть продовжувати говорити. Як говорити, це дуже різні способи. Наприклад, за 10 років щось, що виглядало спочатку як академічний експеримент, а це от проект, який називався «The Pig Wings», який робився в 2001 роках в лабораторії Західно-австралійського університету, це лабораторія симбіотика, і там художники вирощували за допомогою тканинної інженерії, вирощували свинячу кісткову тканину у формі крил. Тобто можна подумати, така дурна гра. Вони вирішили наслідувати крила птерозавра, першого хребетного, що еволюціонував для польотів, наслідувати форму крила кажана і якогось крила уявного ангела. Ну, ви розумієте всі іронічні контексти, але це твір мистецтва. Та? Твір мистецтва, який вирощувався в лабораторії. Через 10 років ця лабораторія створила ще один досить відомий проект Visceral, The Living Art Experiment, де це був перший мистецький експонат в історії світу, де була представлена книга, вирощена з живої тканини шкіри. Та? Тобто в цих колбочках вирощується оцей твір штучного чогось. Я тут реферую знову ж таки до перформансу львівських художників 93-го року «Мистецтво в космосі». В них другим етапом «Мистецтво в космосі» мало бути викидання книжки Беме за межі космічного корабля, щоб створити штучний супутник. Тому що штучний від слова «штука» – це буде штука, яка буде літати навколо планети. І це буде перший штучний супутник Землі. Звичайно, там теж було багато іронії і сміху, але ця іронія і сміх дуже часто набуває конкретного матеріального втілення. Якщо дивитися на останні проекти цієї лабораторії, наприклад, у 2018 році вони зробили виставку «Гіперпрометей». Ми бачимо знову цей зв'язок з високою модерністю, з кінцем 18 століття, початком 19 століття, коли романтики переживають наново великий міф про Прометея, який приніс те, що назвав Гайдеггер потім Гештелем. Та? Тобто приніс техне, він дав технологію людині, він дав вогонь, ремесла і так далі. Прометей, він дуже сильно забирає уяву, ну, в Прип'яті, в кількох місцях був Прометей, в політехнічному київському висить там Прометей. Прометей – це улюблений персонаж дисидентів українських і радянської влади. Ще там якісь 50 років тому, та? Тобто всі мріяли про Прометея. І от у 18-му році вони роблять проект, називається «Гіперпрометей», і виставляється цей проект у Perth Institute of Contemporary Arts, це в Австралії теж.
Цікаво, Австралія взагалі у нас не фігурує в уяві як країна самих передових мистецьких технологій. Та? А ніде в іншій країні світу, ні в Японії, ні в Америці, біоарт так не розвинувся, як от в Австралії. Пояснити це можна хіба тактиками різних університетів, тому що там університет вирішив, ті форми мистецтва не живуть самі по собі, вони потребують підтримки. Та? Тобто і це університет просто вирішив створити лабораторії, в якій би не просто займалися біологією і вирощенням тканин, а експериментували з світом естетики. От ці такі проникнення науки і мистецтва, вони за ними подальше майбутнє. Тут прочитати цікаво їхній блорб, тобто їхня така коротка реклама. Вони кажуть, вибрані твори мистецтва походять із експериментального, сучасного та біологічного мистецтва і вирішують проблеми життя та смерті, створення та поєднання життя реанімації неживого, майбутнього життя, синтетичної біології, технологічної нелюдини та відповідальності творців. Чуєте ці всі слова? Дуже цікаво. Ця виставка фокусується на проблематиці того, що означає сьогодні живе та неживе, штучне та природнє, репродуктивне та біомедичне. Мері Шеллі, творець Франкенштейна, розглядала творчі аспекти персони Прометея, бо Франкенштейн мав бути новим Прометеєм, щоб задати важливі питання про межі художньої та наукової уяви. А в гіперпрометеї ми розглядаємо такі межі в контексті нового тисячоліття. Це от мистецтво далекого майбутнього. Дуже часто воно робиться, от якщо в переліку таких художників, дуже часто це колективи, та? Тобто це групи художників або лабораторії наукові. Якщо продовжуємо говорити про ідентичність, бо час мій спливає, а в мене ще трошки є слайдів, перепрошую, то хочу сказати, що от, коли ми говорили про ідентичність художників, жінок, кольорових людей, інклюзивність, але проблема ідентичності ще буде пов'язана з новим цифровим світом, і вона дуже важлива, тому що віртуальна реальність чи доповнена реальність, вони дають можливість додаткової гри з ідентичністю. Отут вже лідерами є не Австралія, а, наприклад, Японія. В Японії ще в 96-му році, я тоді вчився на третьому курсі Академії мистецтв і не вірив, що відео можна записати на CD-диск, бо в моїй уяві відео було тільки на плівці. В 96-му році японці вже створили віртуальну зірку, називалась вона Кайоко Дате. І ця Кайоко Дате — це був такий 3D-персонаж, і вони хотіли, вона мала кілька форм апдейтів, вона розвивалася з часом. Остання версія її була представлена в 2007 році. Вона ніколи не була дуже популярною, але тенденція сама по собі. Ви можете собі уявити в Україні компанію, яка розробляє штучну зірку, поп-зірку. Та? В них це вдалося в 2007 році, тобто от третя версія Кайоко Дате була в 2007 році, і в 2007 році компанія Krypton Future Media представили Міку Хацуне. Ну, всі, хто фанати японської культури, впізнали відразу Міку Хацуне. Це вже суперзірка. Вона їздить турами по всьому світу. Це голограма. І ця голограма створювалася як візуалізація вокалоїда. Тобто вокалоїд — це таке саме, як генеративні системи, які створюють умовний штучний інтелект, який створював, наприклад, ту картинку, про яку я говорив, портрет Едмунда Беламі, який продали за $500,000. Так от, Vocaloid був створений компанією Yamaha у співпраці з університетом в Барселоні, який активно працює зі звуками. І вони хотіли зробити Vocaloid. Це така машина, яка дозволяє створювати музичні композиції з інших музичних композицій, але вже без участі людини. Та? Тобто та сама схема, якби алгоритми. Це ще не зовсім штучний інтелект, але це алгоритмована система створення музики. Але для них зробили інтерфейс. Міку Хацуне не просто співає пісні, які створює штучний інтелект, її голос згенерований, в неї все згенероване. Та? Тобто це абсолютно штучна істота, яка дуже оживила ринок японської музики. Ясно, нікого не здивуєш, зараз ці віртуальні обличчя, вони стали набагато складніші. Це є відомий проєкт «Ця людина не існує», та? Тобто це там багато ці генеративні adversarial networks, гани, які використовують для генерування з чужих фотографій, фотографії людей, які ніколи не існували. Та? Тобто ясно, що Міку Хацуне не пробує створити людиноподібну істоту. Але є інші, наприклад, це відома історія про Аїмі Гучі,
І вона була учасницею колективу АКБ-48, це так, якби такий сихівський музичний гурт, який складався з 48 дівчат. Ну, я, звичайно, іронізую, там було більше... АКБ-48 – це район в Токіо, від якого називається група дівчача, в якій дуже багато дівчат. Ти не знаєш точно, хто з них жива, хто не жива. Та? Це оцей Унгаймліх в прямому виразі. І продюсери цієї групи створили штучну дівчинку. Тобто вона виступала тільки в віртуальних концертах, тобто які ви бачили картинкою. І Аїмі Гуччі навіть, ну, вона мала свою історію, вона ніби їй було 16 років, вона народилась там, була з такого-то міста, знімалась для плейбою, поки не виявили, що насправді це не справжня дівчина. І був шкандаль, багато хто розчарувався, але Японія – одна з лідерів, власне, в створенні таких штучних істот, але цікаво, що там іде взаємопроникнення між наукою і поп-культурою. Я думаю, що це теж за майбутнє, за такими групами. Міко Хацуне, як я вже казав, було створено в співпраці з Music Technology Group, MTG, університет Помпео Фабра в Барселоні. Це дуже серйозна школа, тобто ви всі асоціюєте переважно Барселону з відпочинком, а там виробляють найбільш актуальні музичні електронні інструменти останніх років, тобто вони виграють фестивалі Ars Electronica один за другим. Тобто це, знову ж таки, лабораторія університетська, і ця наука дозволяє створювати такі вокалоїди. У 2015 році Міко Хацуне вперше поїхала міжнародним туром. Це виглядає так, що на сцені перед вами танцює я, голограма. Ну, я така умовна голограма, а вона зовсім голограма. І багато людей тішуться від цього. Мало того, вона співпрацює з такими відомими музикантами. Ну, вона. Наприклад, як Ісао Томіта. Ісао Томіта – відомий піонер електронної музики, який у співпраці з Міко Хацуне створив симфонію Іхатов. І в початку 2010-х років ця симфонія Іхатов теж наробила багато шуму. Мені дуже подобається ця картинка, де Міко сидить, болтає собі з відомим авангардистом електронної музики. Продовжив цю роботу Кейчіро Шібуя, який створив теж вокалоїд оперу. Вона, до речі, з Міко Хацуне. І це, знову ж таки, про японську культуру. Та? Тобто тут має бути оцей Єшкелєвим названий глибинний розрив. Мені здається, українці на даному етапі не здатні навіть так мислити. Та? Тобто у цього чоловіка померла дівчина. І він досить багато страждав. Але в японській традиції прийнято вірити, що воно нікуди не дівається. Воно, я маю на увазі, життя. Воно кудись переселяється. І він вирішив її переселити в твір з Міко Хацуне. Та? Тобто він створив для своєї померлої близької людини твір, який він назвав «The End», «Кінець». Міко Хацуне була там в головній ролі. І прем'єра в Франції, по столицях їздили європейських, оперний хіт. Квитки постійно продані. Критика пише, що опера ця – це глибока медитація про смерть і горе, яка постала з особистого досвіду композитора Кейчіро Шібуя. Вибране ним медіа може бути трохи дивним, тут натяк на Міко Хацуне, але вона створює через свій 26-канальний об'ємний звук, створює ситуацію такого повного занурення, і через ті візуальні ефекти людина, яка приходить на таку оперу, потрапляє фактично як в таку, ну, augmented чи virtual reality. Тобто такий якийсь VR, але без окулярів, та? Тобто такий просторовий VR. Інші критики кажуть, що Міко Хацуне піднімає питання про життя і смерть, пов'язані з реальним світом і віртуальним світом одночасно. Вона піднімає теми наукової фантастики, такі як можливість створення свідомого штучного інтелекту та можливі наслідки цього. Тобто воно з одного боку виглядає як дуже така зовсім поп-поп, а з другого боку багато є глибоких рефлексій навколо цього. І тут, ну, є цитати теж з інших оглядачів, які писали про цю оперу, але в загальному вони кажуть, що ця опера – це унікальна сучасна робота, сповнена сюрреалістичних візій та стилізованої музики, що пропонує складні концепції та сенсорні навантаження. Я до чого це показую? Тому що за цим майбутнє. Якщо покоління моїх батьків переживали подібні речі через фільм «Солярі» Старковського, та, і там це був фільм про кохання, в якому персонаж стикався з якоюсь віртуальною реальністю, з чимось, що не існує, але існує в нього в голові, та? То майбутні проекти, вони будуть гібридні не в тому сенсі, що ви будете тільки в окулярах. Оцей твір
він дуже добре показує, що це може бути класичний сетінг оперного театру, в якому буде відбуватися щось, що буде сильно відрізнятися від традиційної опери. Ну і кілька хвилин на завершення з Реєм Курцвейлом. Тобто його фантазії. Рей Курцвейл досить відомий чоловік, він написав багато книг. Одна з найвідоміших книг перших – це «Епоха інтелектуальних машин». І, власне, він відомий тим, що він як футуролог постійно щось передбачає. Він передбачав падіння Радянського Союзу в зв'язку з появою ксероксів, факсів і ще чогось. Тобто досить смішно би було сказати. Але, наприклад, Міхаїл Горбачов відзначав, що технології комунікації, зокрема телемости, дуже сильно вплинули на зміну, на впровадження, як вони казали, демократії в Радянському Союзі, а взагалом на зміну мислення. Уявляєте, ці, пам'ятаєте, хтось з вас, можливо, ці телемости між Києвом і Виннипегом, між Львовом. Здається, між Львовом був і Виннипегом, а Київ мав з іншим містом, але там Москва спілкувалася з якимись там американськими містами, і люди себе взаємно бачили. Він казав, що це впливе. Ну, тобто я до того, що Курцвейл багато чого передбачив, і не просто вгадав, та? Тобто можна сказати, що він такий більш правдивий футуролог. Так от, його передбачення на наступних 20 років, як я вже казав, наступні 20 років більше інклюзивності, більше кольоровості в нашому світі, більше експансивності з поверненням до локальності, багато парадоксів, та? Більше того моменту, що люди засируть, перепрошую, цю планету до ручки і невідомо, що з нею треба буде робити, бо це буквально перспектива 20-50 років. Зміна клімату вже невідворотня. Курцвейл каже, що за цей період ви будете дзвонити до мами і дивитися на аватарку, ну це більш-менш зрозуміло, як в цих, як в «Зоряних війнах», фігурка буде, а не відео, тобто відео ставатиме все більш об'ємним. Підсилена реальність, вона буде навколо, вона буде частиною загалом будь-якого інтерфейсу, та? Тобто це електронні медіа. І цікаво, що він прогнозує, що все буде мінятися. Тобто крісла в цій аудиторії всі будуть мати якісь елементи підсиленої реальності або цифрових медіа. Ну, холодильники вже давно замовляють їжу в інтернеті, але оце зв'язування електронних технологій, роботизованих технологій і того, що нас оточує навколишнього, воно буде все більше і більше. Теж він говорить про віртуальну медицину. Я тут нема часу наводити приклади, але їх є досить багато. Уряди в багатьох країнах, і то заможних країнах, як, наприклад, Великобританія, все більше делегують охорону здоров'я своїх громадян віртуальним програмам, та? Тобто апкам різним, які можна завантажити, як в мене в телефоні, яка рахує моє серцебиття і мій стан здоров'я. І вам недалекому майбутньому не треба буде навіть дзвонити до своєї домашньої лікарки, як у нас в Україні там заведено, а вона просто може зчитувати ваші дані, які через якийсь девайс будуть десь зчитуватися. А навіть в Британії активно запроваджуються форми певні оцього штучного інтелекту, генеративних систем, які будуть самі аналізувати ваш стан і давати рецепт. І вони ніби будуть кращі за людей. Відповідно, навчання людей буде більш програмним. Наш католицький університет показав, що можна вчитися без студентів на кампусі, і це цілком можливо. І не тільки наш університет, це тенденція загальносвітова. З його тих всіх передбачень дуже цікаво, він говорить про мистецтво. Та? Тобто, ну, він багато всякого різного фантазує, але, власне, конкретно він каже, що комп'ютери будуть здатні створювати мистецтво і музику краще за людей. І це таке трохи дивне передбачення. З другого боку, ми маємо цілий ряд прикладів цих речей. Ну, тобто, якщо узагальнити от передбачення Курцвейла, то він каже, що штучний інтелект зможе створювати мистецтво так само або краще за людей. Ми зможемо підключатись до хмар, вчити мови і так далі, або вони навіть будуть заінтегровані в мої навушники. Та і, ну, це, в принципі, вже реальність. Google Translate робить дуже добрі переклади. Я недавно перекладав Маяковського з російської на українську через Google Translate. Прекрасні переклади, ви знаєте. Я визнаю, ця аплікашка росте і росте, щороку стає кращою.
з його цікавих передбачень є те, що він каже, що ми зможемо переживати історії як персонажі. Тобто це означає, що вам не треба, ви не просто прийдете додому і будете вимкнути телевізор чи там програмку і будете дивитися якесь медіа чуже, там якийсь серіал або фільм. Він каже, ні, ви собі вдягаєте свою аватарку і йдете в цей світ віртуальний, і там ви воюєте або закохуєтесь, або рятуєте світ. Та? Тобто переживання світу через віртуальних персонажів – це буде мистецтво, але трошки дальшого майбутнього. Та? Тобто це спосіб, де ви зможете через електронні медіа повертати мертвих людей. Та? Тобто штучні, ну, ці генеративні системи вже зараз, в принципі, якщо є достатня кількість даних, можуть згенерувати вам вашого діда, бабу, Арістотеля, Платона, з яким ви можете вести бесіди в якомусь зовсім віртуальному світі, що не означає, що він не є реальний, той світ. Та? Недавня мої всі знайомі айтішники мені почали активно присилати ось цей клуб 27, та, то це відома ця історія. Це клуб 27, це музиканти, які загинули або скоротили своє життя, ще не мав, не доживши до 30 років. Та? І це теж от були, ну, виклали в мережу цілий ряд пісень, створених штучним інтелектом, ну, умовним штучним інтелектом, які наслідують багатьох відомих музикантів, які загинули до 30 років. Ну, якби метою проекту було привернути увагу до психічного здоров'я музикантів. Це зробила організація Over the Bridge, але воно теж привернуло увагу багатьох інших людей. Там, наприклад, якась співачка Грім скаже, я відчуваю кінець мистецтва, яке створює людина. Вони, машини, здатні створювати вже мистецтво краще за нас. Тобто Курцвел вже, в принципі, не вигадує. Всі інші кажуть, що а що ж ми будемо робити? Ну, вони вже роблять не гірше. Режисер Олег Чорний з Києва написав цілий текст навколо цього клубу 27. І, ну, але він, звичайно, в нього багато друзів-музикантів, вони йому всі сказали, та ні, та який, ну, штучний інтелект, він ж не створює, він поки що тільки імітує. Тут я погоджуюсь, тобто генеративні системи і алгоритми зараз можуть створити ситуацію as if, тобто вони можуть співати як Beatles, вони можуть повторювати когось. Хоча Міку Хацуне і її вокалоїд, вони створюють абсолютно унікальні композиції. Та? Тобто музика там пишеться, але знову ж таки вона пишеться з матеріалу, який генерує хтось. Переважно це ще люди. Але Олег Чорний каже, можна уявити таку візію майбутнього. Машини пишуть не лише пісні відомих рок-музикантів, а й нові класичні твори в стилі Баха, Моцарта, Бетховена, малюють картини, наче Рафаель і так далі. Ми це вже бачимо. Та? Тобто ця картина Едмонда Беламі, це теж згенерована картина з там майже 20 тисяч картин, які були залиті в базу даних, і алгоритм просто це переробив, згенерував. Я до того веду, що віртуальна реальність, вона, ну чи там оця підсилена реальність, штучність мистецтва, воно, в принципі, ніби нове і майбутнє, але воно не таке нове. Ну, типу, це є дзеркало Клода Лорена, і Клод Лорен, художник французький кінця 18 століття, він радив ходити і дивитися на природу через це дзеркало. Воно було спеціально підохроване, і ви дивились на природу як на картину. Тобто оці розмови про те, що треба покращити світ чи його змінити, вони давні. Я вже закінчую, всі вже нервуються. Я думаю, що моя довга історія з багатьма різними прикладами, які я позичив в інших людей, вона не є критичною, вона не є якось такою дуже футуристичною, вона радше говорить про те, що тим, хто цікавиться мистецтвом, треба налаштуватися на те, що мистецтво недалекого майбутнього буде дуже гібридним. Це можна назвати такою глибокою гібридністю. І важливим аспектом цього мистецтва це буде суміш фізичного, чи це може бути тіло, чи це може бути об'єкт, машина, меблі, будь-що, мій організм, програмки, які зчитують. Фізичне, біологічне і цифрове. Це буде постійно змішуватись, а основні теми, навколо яких воно буде крутитись, це природа, людина, машина. Це триває вже останніх 200 років, я думаю, воно нікуди не збирається від нас тікати. Наш новий світ буде місцем, де ці світи будуть змішуватися в щоденному досвіді і теж в світі мистецтва. Четверта промислова революція – це все про кіберфізичні системи і використання технологій,
щоб, які можуть кардинально змінювати все навколо. Щоб завершити, я теж думаю, що зміниться не тільки мистецтво, або для того, щоб змінювалось мистецтво, буде теж змінюватися оця нова соціальна угода. І ми це, ну, соціальна угода – це те, як ми сприймаємо державу, як ми сприймаємо ці інституції, які нам надають послуги, які нас захищають. Ну, типу армія, міліція, охорона здоров'я, всі державні інституції. Ми бачимо навіть по діях сучасного українського уряду, як уряд хоче від цього всього позбутися. А давайте дамо, як британський уряд, давайте дамо аплікаціям і програмістам можливість лікувати людей через програмки. Прекрасне рішення, так? А давайте там придумаємо ще якісь рішення. І це, звичайно, ну, як наша дія, та створимо державу в мобільному телефоні. Можна з цього сміятися, але за цим майбутнє. Тому що всі, хто представляють зараз традиційну, консервативну, будь-яку державу, вони хочуть все менше і менше відповідати за суб'єктів, які підпорядковані цій державі. І це означає, що буде змінюватися самі наші стосунки до держави. Ну, Орися Біла, філософка цього університету, каже, це вже реальність, та? Тобто корпорації вже багато де замінили держави. Неважлива ця держава, ну, твоя лояльність до корпорації набагато більш важливіша. І неважливе місце, тому що вони сьогодні встали, переїхали в сусідню країну, і їм неважливо, чи це Україна, чи щось. Тобто це буде сильно змінюватись, і воно буде теж за собою змінювати штуку. Отож, нас чекає певне сповільнення і поворот до локальності, певний глибинний розрив у мисленні, а я би сказав, існування, паралельне існування різних світів, та, тобто минулого і майбутнього, і сьогодення. І ці неспівпадіння навіть способів мислення, як каже Єшкілєв, розрив між аристократами і пролетаріями в 19 столітті був менший, ніж зараз між Маском і напевно, навіть мною вже. Та? Тобто це дуже великі розриви, які до чогось приведуть. Я не знаю, до чого в кінцевому результаті. Щільніше структурування макрорегіонів світових і, відповідно, ринків мистецьких. І подальше бажання втікнути з планети Земля за межі Землі. Багатолінійне майбутнє, активізм як антимистецтво – це все залишиться. Подальше розбирання ідентичності як старого радіо або якогось механізму. Підсилена реальність, аватари, нові уявні спільноти, які ви зможете переживати, занурюючись в ці світи електронних медіа – це все реальність недалекого майбутнього. Тотальна гібридизація цифрових медіа та традиційних форм культури і ремесла – це теж близьке майбутнє. Готуйтесь. Всі будемо гібридами. Щасливо.